На підтримку дітей з аутизмом 27 липня влаштували заплив на каяках. Стартував він одночасно з двох локацій – з Воронцовського пляжу та з Монастирського острову. 30 гребців вирушили на зустріч один одному. Все заради того, щоб зібрати кошти на реабілітацію хворих дітей. Участь у запливі взяли не тільки професійні спортсмени, а й небайдужі волонтери. Багато хто з них греблею займався вперше. Ми прийшли в помощь на благотворительну акцію «Помощь дітей сирот». Вот. Плаваем на каяках, думаю, будет много интересных моментов, ощущений, всего такого. Ну, если честно, я еще никогда не плавал на каяках, вот сейчас хочу попробовать. Интересно. У нас компания, у нас работает в этой компании, у нас есть девочка очень активная, волонтер, и скинула ссылку в общий чат на вот это мероприятие. И, в общем, кто желающий. А сейчас лето, все любят каяки и решили пойти. Ну и корпоратив. Как корпоратив получается. Аутизм – це хвороба, що виявляється в складнощах соціалізації у суспільстві. Зазвичай захворювання починає розвиватися у зовсім маленьких дітей і медикаментозно не лікується. Та можна значно полегшити перебіг хвороби і допомогти дитині соціалізуватися. Аби привернути увагу до цієї проблеми, організували благодійний заплив. Ну, хотим привлечь внимание к вопросам и проблемам таких социально незащищенных слоев, как аутисты, и обратить внимание на то, что в городе ну, практически нет таких программ по реабилитации и по решению этого вопроса. У запливі взяли участь професійні спортсмени. Так, наприклад, керівник асоціації екстремального спорту Максим Семенов наголошує на важливості подібних заходів. Сам прийшов, аби зробити свій внесок у реабілітацію дітей-аутистів. Мені хочеться частичку своєї часу, своєї життя все-таки посвятити яким-то добрим ділам, які не для себе, а іменно для людей, а в даному випадку для цих дітей. Тому що, на самом деле, така проблема существує по всьому світі, але в Україні ця проблема гостріше відчувається. Організатори також зазначають, на одному заході не зупиняться. У подальшому планують зняти відеоролик, у якому покажуть та розкажуть про актуальність цієї проблеми. Сподіваються, що нарешті привернуть увагу держави до проблем дітей-аутистів. Катерина Нічик, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий».